музею, на центрі міської історії. Я думаю, що ми можемо починати сьогоднішній вечір, сьогоднішню лекцію. Лекцію сьогодні читатиме Іванна Черчович, історикиня, дослідниця, керівниця освітньої програми Центру міської історії, членкиня Асоціації дослідниць жіночої історії. Сьогоднішня лекція є частиною ширшої публічної програми «І буде місто», яку ми розпочали в Центрі міської історії ще минулого року, тоді ми фокусувалися лише на Львові. Цього року ми розширюємо наші лекції на інші міста. Але, тим не менше, сьогодні все ж таки ви прийшли на лекцію, яка фокусуватиметься на Львові. Лекція називається «Місто чуже і люди не свої. Львів очима домашніх служниць». Іванко, я передаю тобі слово. А після лекції я сподіваюся на дискусію, на розмову усіх вас разом. Дуже дякую. Дякую, що прийшли. Моя лекція буде розповідати про домашніх служниць, одну з дуже поширених професій для жінок у кінці 19 століття, однією з найпопулярніших жіночих професій в місті. Тисячі молодих, як правило, неодружених дівчат, жінок з львівських передмістя, також віддалених від столиці, від Галицької столиці місцевостей, приїжджали сюди у пошуках роботи. Яке місто бачили вони або могли побачити з вікна помешкання дому їхньої служби? Чим воно було для них? Можливістю, з якою вони пов'язували своє краще майбутнє? Чи загрозою, про яку їх наполегливо застерігала популярна преса і активно видавані в цей час порадники для слуг? А може чимось іншим, життєвою необхідністю, безвихіддю, втечею? Мікроісторією цієї лекції буде дім родини українського педагога на пенсії Теофіла Грушкевича та його дружини Людмили. Ви бачите їх на родинній знимці. Теофіл Грушкевич стоїть отут, його дружина Людмила у третьому ряді, і їхні діти, яких я найчастіше буду згадувати в лекції, які писали листи, з якими переписувалися і згадували попри це служниць. Це Ярослав Грушкевич, відомий окуліст. Він жив в Станіславові, трохи в Тернополі, потім в Станіславові. Це Софія Раковська, дівоче прізвище Грушкевич, старша донька Людмили та Теофіла, дружина Івана Раковського. А також це наймолодша донька Марія Грушкевич, яка працювала дуже довгий час на Львівській пошті. Власне, ці п'ятеро людей, знімки яких ви бачите, ви можете уявити цих людей, як вони виглядали, не тільки їхнє письмо, про що вони писали. Але я буду говорити не про них. Тобто ці люди будуть радше тими, які будуть говорити про моїх героїнь сьогоднішніх. Про служниці, які не зафільмовані на жодній зі знимок. Але тим не менше я знаю їхні імена. Завдяки збереженому щоденнику Грушкевича і родинному листуванню дізнаємося про щонайменше 10 служниць, що встигли попрацювати у Грушкевичів у часовому проміжку від 1905 до 1913 років. Імена 8 з них знаємо напевно. Таня Каспрів, Марія Лінчак, Ліза Б, Анна Чайка, Марія Єси, Парання Бнік, чи Бкік, дуже було важко відчитати, Агнішка Хмільовська і Пазя Джумало. У цій лекції я спробую поглянути на чисельну групу низькооплачуваних, як правило, молодих, неодружених, нових містянок, прикладами служниць однієї родини. Цей погляд, однак, буде конструйований крізь призму найбільш видимих аспектів їхнього життя з позиції головно тих, хто дивився на них і спостерігав за ними, тобто їх роботодавців. Така перспектива зумовлена насамперед скупістю писемних свідчень безпосередніх представниць цієї професійної групи,
До поодиноких джерел такого авторства, які мені вдалося віднайти, належить листування Анастасії Кузик, економки в домі греко-католицького священника Ісидора Глинського, цитату з листа якої я взяла епітетом до цієї лекції. Перед тим, як отримати посаду економки священника в селі, Анастасія встигла попрацювати у Львові як домашня служниця. Побачений Львів, вона трудова заробітчанка з тернопільського повіту, на початку 1902 року означила фразою «Місто чуже і люди не свої». Яким Львів бачили служниці Грушкевичів їхніми власними словами, ми найімовірніше ніколи не дізнаємося точно. Однак можемо спробувати уявити, якими вони його могли побачити, базуючись на тій інформації, яку ми про них знаємо. І зробимо ми це, послуговуючись методом уважного, чи близького, чи вдумливого читання в термінах західноєвропейської літературної критики «close reading». Щоденник Теофіла Грушкевича, який стане одним з об'єктів такого близького читання, сьогодні в певному сенсі є унікальним джерелом. Його винятковість для моєї теми полягає в деталях, в яких автор описував власний домашній побут, і тих, хто його дуже безпосередньо допомагав створювати. У схожого роду его-джерелах цей аспект автори-чоловіки, як правило, минали, фокусуючись більше чи то на собі і своїх власних переживаннях, чи то на інших, очевидно, визначених ними більш важливими аспектах свого життя. Грушкевич, натомість, як можемо судити з його записів, любив спостерігати за людьми. І ця спостережливість після виходу на пенсію в 1906 році часто фокусувалася на тих, кого він бачив найчастіше, тобто своїх домашніх. Ідею вести щоденник Теофіл Грушкевич виношував ще з 1880-х років. Перший запис у щоденнику датований 19 вересня 1887 року, в якому він сформував свою головну мету і фокус. Цитую. «Про людей, писати про людей та їх характер часу, в якому живу. Пам'ятна моя книга містити буде який всякий матеріал, відносячись до руського народу нашого нещасного. А про другі народи ось тільки згадувати буде, скільки з нашим народом ближче стикаються та на його нещасну судьбу впливають. Пишу цю книгу не для печаті теперішньої, а для потомності. Може бути, що і мій погляд на світ та людей є односторонній, бо кожен чоловік по-своєму понимає і свій суд у річі має. Так і я дечим, може, не так гадаю, як другі. Я взагалі в своїх гадках представляю напрям тої верстви суспільності руської, котра зі мною в тій самій школі життя виховувалася і, отже, погляди мої поділяє». Треба сказати, що свій фокус Грушкевич направду витримав. Тут ви бачите приклад з фотографії з щоденника Грушкевича, щоб зрозуміти, який почерк, як, в принципі, організовані ці щоденники. Це такі записи в зошиті, які починалися, як правило, з дати, вказання, який це був тиждень, який це був день тижня, з опису львівської погоди, часом свого, можливо, стану, як себе людина почуває, ну і потім опису тих важливих подій, які сталися протягом дня. І попри ці описи знаходимо згадки про служниць. Власне, отут я навела коротенькі цитати з щоденника Грушкевича, де він згадує своїх різних служниць. І як мені, в принципі, як я працювала з цим джерелом, слідуючи і читаючи його, витягуючи, виділяючи ті факти, які він записував стосовно своїх служниць. Треба сказати, що свій фокус Грушкевич направду витримав, зокрема, говорячи, що писатиме про людей. Бо саме інтеракції з ними чи спостереження за ними в його записах займають велику частину. Причому Грушкевич писав про різних людей. Він міг бути доволі критичним у стосунку до власного соціального середовища і родини, зокрема. Як, наприклад, видно з уривку, який ви можете бачити на цьому слайді.
Автор критикує свою невістку Меланію Грушкевич та її ставлення до дівчини-служниці, що працювала у сім'ї, роблячи узагальнення, що такий тип стосунків загалом пізнаваний для міських роботодавців. Є ще наші господині, пані, жінки, інтелігентів, приміром, урядників, учителів, лікарів, адвокатів, інженерів, не можуть освоїтись тим, що слуги суть допомоги в роботі, а не невільницями, підданими тих осіб, котрих служать. Однак, чи допомагала авторова емпатія, чи принаймні визнання існуючого соціального дисбалансу влади роботодавців над найманими служницями, зробити його власний дім кращим місцем праці? Шукаючи відповідь на це питання, почнемо з часу, коли Грушкевич з дружиною самі стали роботодавцями. Подружжя Теофіла і Людмили Грушкевичів почало своє сімейне життя в 1872 році. Першу домівку пара створила в Жершові, де молодий Теофіл отримав посаду викладача класичних мов в місцевій гімназії. Очевидно, наймати своїх перших помічниць дружині у веденні домашнього господарства вони почали тоді ж. Для Людмили Грушкевич в дівоцтві «Пиріжок», як дочки Дрогобицького касира, домашня служниця в домі, ймовірно, не була в новинку, а перші свої практики стосунків з помічною дівчиною чи служницею вона винесла з родинного дому, в якому служниці найімовірніше також працювали. На відміну від своєї жінки-містянки, рід якої, до слова, по материній лінії походив з львівської родини Балабанів, Грушкевич народився в селі Мала Горожанка Рудківського повіту, тепер це Миколаївський район Львівської області, в родині, де кілька поколінь були греко-католицькими священниками. Однак і для нього наймана жіноча поміч у господарстві не була чимось надзвичайним. Господарство священника у селі, як правило, не обходилось без додаткової найманої праці, жіночої зокрема. Ця єдина знімка, яку ви бачите на екрані, це фото, зроблене на початку 1900-х років в селі Опака біля Борислава на храмовому празднику. Грушкевич приїхав сюди до свого швагра, який, власне, був парохом цього села. Стефан Кишик, ось він. І його, він був фактично наступником священичого, священником-наступником батька Грушкевича, який переїхав з Малої Горожанки в Опаку очолити там греко-католицьку церкву, громаду села. Власне, найімовірніше, що служниці організовували всі ці, і цей праздник, зокрема, і, очевидно, вони залишилися десь за кадром цієї конкретної знімки. У 1873-му молоде подружжя Грушкевичів переїхало до Кракова, де Теофіл був скерований на свою чергову вчительську посаду. Власне, у цьому місті народжуються всі їхні діти. Син Ярослав, як я казала, майбутній окуліст, донька Софія, за освітою вчителька, і наймолодша донька Софія працювала на пошті. Відповідно, у Кракові подружжя наймало своїх перших нянь для дітей, які з'являлися один за одним фактично щодва роки. Львівський період життя родини Грушкевичів почався з 1889 року. Десь із цього часу їхній дім виходить на місцевий ринок найманої домашньої праці. В часовому відрізку від 1905 до 1913, на якому я фокусуюся сьогодні, Грушкевичі встигли змінити щонайменше кілька помешкань. Довго вони жили на вулиці Гофмана, 6, тепер це вулиця Патріарха Дмитрія Яреми. Потім була Личаківська, 19А, потім Жовківська, 56, потім Ріг Куркової, Чернецького, тепер Лисенка і Вениченка. В середньому житлові умови родини, яка станом на цей час складалася з Теофіла, Людмили та їхньої наймолодшої доньки Марії, передбачала квартиру з трьома покоями, тобто з трьома кімнатами, ложею, кухнею та балконом.
Приблизно так само виглядало житло і найближчих приятелів Грушкевичів, Ревоковичів і Тесовецьких, з якими вони дружили родина. Теофіла і Людмила, як правило, наймали лише одну служницю, яка мала поєднувати одразу кілька ролей в домі – кухарки, служниці, прачки, посильної, носильниці, за потреби няні для внуків, що гостювали. Зиму 1908-1909 років родина переживала в одному помешканні з сім'єю старшої доньки Софії та Івана Раковського, а також їхнього маленького сина Мирослава, внука Грушкевичів, переїхавши для цього в більше чотирьохкімнатне помешкання. Тоді в їхньому домі працювало одразу дві жінки – Марія Лінчак, як старша служниця, і Ліза Бе, як няня Вунця, якого так називали, як називали маленького Мирослава Раковського домашнім. Марія Лінчак серед 10 служниць, що є у фокусі цього дослідження, працювала в родині Грушкевичів найдовше. Її праця в їхньому домі розпочалася орієнтовно в 1906 році і протривала щонайменше до осені 1909. Не дивно, що саме про Марію, зазвичай називану господарями дому Маринкою чи Мариною, у щоденнику є найбільше згадок. Марія Лінчак не була львів'янкою, звідки вона приїхала до Львова, Грушкевич не уточнив, однак знаємо, що у місті вона мала родину, тітку пекарську та племінника на ім'я Францьо, учня 3 класу місцевої народної школи. Різдво 1909 року вони святкували разом на кухні дому Грушкевич. Із записів Грушкевича Марія Лінчак була дуже релігійною особою, парафіянкою і хористкою храму Святого Онуфрія при монастирі монахів Василіян у Львові. Її релігійність часом оберталася для неї проблемою, особливо коли дівчина хотіла в неділю та свята йти на обидві церковні служби – ранішню і вечірню. А роботодавці мали на неї інші плани. «Ми лишилися обоє старі з внучком вдома», – нотував у щоденнику одну з таких ситуацій Грушкевич 19 січня 1909 року. «Зі служницею Мариною Лінчак, що у нас вже більше як 3 роки служить, і котра здавалася так доброю до нас, передусім мені так здавалося, задля фанатичної побожності зробила нам неприємність, бо хотіла в присутності дітей наших піти собі на велику службу, а пополудни на вечірню, нас хотівши полишити самих з дитиною. Прийшло з мого боку до таких слів, пощо плакала дуже, нарікала на свою недолю, а відтак вже не йшла сього дня на богослуження, ані рано, ані в полудне, хоч ми її вже пускали». Взагалі Грушкевичам з дуже побожними служницями якось по-особливому щастило. В щоденнику Теофіла кількома роками пізніше буде описана ще одна схожа ситуація, на цей раз зі служницею сина Ярослава і невістки Меланії. Щоправда, у цьому випадку Теофіл був на боці служниці. Кожен чоловік шукає собі свого роду приємність, своїм нужденним життю. Роздумував він над невдоволенням невістки через те, що служниця хоче йти на реколекції. Що це бідне сотворіння винне, що воно бачить єдину свою втіху бути в церкві? Це дуже невинне бажання, а може й найліпше з всяких інших. Приклад набожності служниць Грушкевичів резонує з поширеними тоді наративами про служниць як морально загрожених, чи таких, які легко піддаються спокусі, а відтак мають сильно за собою слідкувати, аби не потрапити в гріх. Десь приблизно в таких конотаціях була описана різного роду тематична література, таргетована на слуг, так звані порадники для слуг. Писана з перспективи радше роботодавців, аніж прийнятої до праці служби, вона особливо наголошувала на питаннях моралі служниць. Основним було застереження щодо гріха і розпусти, на стежку якої, на думку авторів-порадників, на службі було дуже легко натрапити.
За дослідженням Моніки Петровської-Мархеви, присвяченому аналізу польських порадників для домашніх служниць, одним з головних питань, на якому їхні автори наголошували, було питання моралі, особливо у стосунку з чоловіками, дому, де вони служили. Праця служниць на сторінках таких порадників була подавана благородним заняттям, яке буде винагороджене, якщо не на землі, то на небі. Наприклад, порадник авторства краківського священника-єзуїта Казіміша Рілля на сторінках польськомовної газети для слуг «Приятель слуг» рекламувався під такими гаслами: «Руки при праці, серце при Богу, на становище своє не нарікай, працюй і терпи для Бога, будь бризлива до гріха, як до в'язниці». Можемо лише припустити, чи в таких частих відвідинах церкви служницям Грушкевичів йшлося винятково лише про релігійні мотиви. Принаймні, набожності не всіх своїх служниць Грушкевич вірив. Після Марії Лінчак в їхньому домі трохи більше року служитиме Анна Чайка. Із записів щоденника про неї знаходимо такий коментар. «Особливша це особа. Вигляду несимпатичного, хоч черти лиця правильні, якісь прищі на лиці, хоровита, набожна, більше побожність зверхна. Якийсь час за 3 місяці у мене на службі і в неділі, і свята, а відтак кожного дня рано в годині 7 убиралася в одяг монахині та йшла до церкви. Приналежить до терціярок». Очевидно, час, проведений на літургії для служниць, міг бути водночас часом відпочинку від важкої фізичної роботи, що чекала їх в домі, де вони заробляли, а відтак можливістю соціалізації. Цей час, ймовірно, для когось із служниць міг слугувати спробою облаштувати власне особисте життя, яке в умовах праці на службі мати було дуже непросто. Крім того, храм, церква, костел був легітимним місцем дозвілля, одним з дуже небагатого переліку публічних просторів в місті, де служниці могли перебувати безпечно, чи принаймні без ризиків для репутації. Анна Павлик в написаному до жіночого альманаху «Перший вінок» тексті про життя міських зарібниць стверджувала: «Коли зарібниця вийде собі ввечір з робітні чи бідки, то бідній не раз трудно й дорогу перейти через напасників різного віку і становиська, ба навіть зв'язаних узлами вірності з другими жінками». Павлик, ймовірно, знала, про що писала, бо сама була більшу частину свого життя зарібницею, тобто міською робітницею. Її стаття також цікава спеціальною оптикою на місто, очима тих, хто до нього приїжджає вперше. Як можемо бачити з прикладу служниць Грушкевичів, більшість жінок, що працювали в їхньому домі, були мігрантками з села у місто. Географія їхнього походження доволі широка. Щонайменше 2 жінок походили з Тернопільського повіту. Таня Каспрів, яка була родом з Глібова коло Гримайлова, тепер Чортківський район Тернопільської області, та Анна Чайка з села Остальці, нині це Тернопільський район. Агнєшка Хмільовська походила з Наконечного, коло Яворова. Марія Єсип з Тростянця, щоправда, невідомо якого саме. В тодішній Галичині було щонайменше 3 села з такою назвою в різних повітах. Ще одна служниця, імені якої Грушкевич так і не записав, була родом з Щерця. Згідно з даними перепису населення Львова, від 31 грудня 1890 року найбільше людей до міста приїжджало з Львівського, Городоцького, Жовківського, Золочівського і Бродівського повітів. Для новоприбулих з провінції жінок велике місто не віщувало нічого особливо хорошого. Зіпсуте і розбещене міське життя на противагу романтизованому ідеальному селу, згідно з популярними тоді національними наративами як і польської, так і української літератури, могло не відповідати дійсності, однак формувало сильний і впізнаваний наратив, публічний дискурс на цю тему. Опіку над жінками, що в патріархальній суспільній матриці вважалось необхідною, як з огляду на правові, так і звичаєві норми,
місто робило утрудненою не лише через відстані між ними і їх опікунами, батьками, родичами, а й через дистанції між ними і соціальними середовищами, до яких вони належали, які їх контролювали чи могли контролювати. Іншими словами, місто дарувало шанс на анонімність, яка у вузькому колі села була майже неможливою. Для вчорашніх селянок доступ до нових міських досвідів був в основі публічної тривоги щодо їх незахищеності як жінок, і як бідних жінок, зокрема. У популярній публіцистиці спокуса містом для невинних сільських дівчат могла закінчитись проституцією, мотивованою, згідно авторів цих текстів, прагненням легкого життя, або ж спричиненою наївністю і обманом. Як стверджує історикиня Джудіт Валковіц на прикладі Лондона кінця 19 століття, на ментальній мапі міських учасників жінки не були агентками. Вони не мали автономії. Вони були радше носіями значень, сформованих іншими, аніж їхніми творцями. На львівському ґрунті це особливо помітно, до прикладу, в публікаціях на тему торгівлі людьми чи торгівлі живим товаром, дуже насущній проблемі тодішньої Галицької провінції. У них жінки, як правило, завжди мусили бути лише жертвами. Однак, як доводять сучасні дослідження на цю тему, це далеко не завжди була тільки єдина правда. Зрештою, якщо спробувати окреслити міський досвід з перспективи прибулих жінок, заробітчанок, то, очевидно, він не завжди розцінювався крізь призму загрози. Місто створювало можливості, формувало платформи для широких мереж соціальних контактів, ставало джерелом інформації, творило контрасти для порівнянь. Зрештою, міський досвід ставав капіталом сам по собі. Зі щоденника Грушкевича знаємо, що його найбільш згадувана служниця Марія Лінчак, окрім активного парафіяльного життя, співала в організованому весельянами хорі і загалом була членкою доволі чисельної спільноти. У липні 1908-го Марія фотографувалася у групі, цитую, «щось около 100 осіб, дівчата, служниці і хлопці, разом з своїм провідником-васильянином, який виїздив на місію до Америки». Про масштаб її можливих контактів і соціального життя свідчить і те, що Марія брала активну участь, у фестинах робітничого товариства «Сила», яке головним чином об'єднувало домашню прислугу та некваліфікованих міських робітників. Ця організація постала в місті за ініціативи Василяна Гірного в 1907 року за адресою вулиця Краківська, 17. Метою товариства, згідно його засновників, було просвітнє та економічне піднесення його членів, розбудження солідарності і товариського життя, надання матеріальної допомоги. Можливо, Марія також співала при створеному там хорі чи робітничому театрі. Відтак, можемо припустити, своїми міськими можливостями вона користувалася, чи принаймні дуже очевидно, всіляко намагалася це робити. Ці намагання, як видно, не завжди співпадали з очікуваннями роботодавців, стаючи одним з джерел можливих конфліктів і, як результат, у випадку Марії, ймовірно, розставання. Який запис жінка отримала в своїй службовій книжечці, свого роду документі, що, по суті, уможливлював її працю, ми, на жаль, не знаємо. Однак можемо стверджувати, напевно, що його зробила Людмила Грушкевич працевлаштуванням слухок у розподілі сімейних обов'язків, звично, належало до сфери компетенції господин дому. Бувало, звісно, винятки, але в родині Грушкевичів справами служниць займалися саме жінки. Свої службові книжечки служниці повинні були подати господарям, влаштовуючись на роботу, і ці тримали їх фактично до закінчення служби, віддаючи назад з відповідним записом, так званим свідоцтвом, чи
по суті, фідбеком, характеристиками. Роботодавець мав охарактеризувати прийняту на роботу людину за 4 категоріями: сумлінність, вправність чи скіловість, працьовитість і моральність. Як видно з реєстрів домашніх слуг, введених Львівською дирекцією поліції, ці 4 категорії оцінювання на слуг мали заповнювати і службовці, відповідальні за ведення реєстру. Ймовірно, ці деталі працівники пропускали. В жодному з записів, зареєстрованих у цих реєстрах слуг впродовж 1886 по 1917, я не знайшла ці клітинки заповненими. Вони отут. Попри те, критерії цього оцінювання є дуже цікавими з позиції уявлювальних чи ідеальних стандартів роботи щодо домашньої служби. Як можемо помітити, щонайменше 2 з цих категорій, а саме сумлінність і моральність, в перекладі на сучасну корпоративну мову є софт-скілами, чи так званими м'якими навичками. Зрештою, сюди також може бути віднесена навіть 3 категорія – працьовитість. Серед хард-скілів служниць, по суті, залишається лише їхнє вміння виконувати свою роботу вправно. Така перевага м'яких навиків у вимогах до домашньої служби виконуваної в своїй абсолютній більшості жінками. Тобто в тогочасній статистиці домашніх слуг жінки переважали чоловіків, попри те, що чоловіки також працювали в цій сфері послуг, видається зовсім не випадковою. Емоційна робота, що вимагала постійного контролю над власними емоціями і дотриманням субординації, для служниць відтак була дуже важливою складовою їхньої успішної кар'єри і забезпеченням доброї службової історії. В щоденнику Теофіла Грушкевича «І листуванні родини» ми можемо знайти кілька історій служниць чи прослужниць, які не могли впоратись з власними емоціями і, цитую, «відзивалися, перемовлялися чи ставали писком». Тобто відповідали у відповідь, очевидно, боронячись від звинувачень чи претензій в свою адресу. Щонайменше одна служниця в їхній родині була звільнена через субординацію, бо обідала старшу особу, дружину Грушкевича, словом, і неделікатно поводилася щодо його молодшої доньки. В чому саме полягало порушення субординації, Грушкевич не уточнив. За польським порадником для слуг авторства Аделі Дзівіцької, видаваному у Кракові в 1899 році, звернення до пані в домі служби чітко регламентувалося. До шляхтянки кажеться «ясна пані», дружині високого урядника «вельможна пані», в скромніших домах «прошу пані». Від служниць не очікували негативних емоцій, принаймні за них не були готові платити. Натомість емоційна прив'язаність служниць до родини чи дитини, коли мова йшла, наприклад, про нянь, була дуже навіть бажаною. Зрештою, приклад Грушкевичів доводить, що емоційні стосунки з своїми служницями в їхній родині могли бути дуже різними. Людмила і Теофіл, наприклад, в 1906 році хрестили доньку їхньої колишньої служниці Антосі Куцурівної в постелі Святої Анни. Знаємо також, що Антося відвідувала Грушкевичів разом з їхньою похресницею після того. Важка фізична праця служниць, що звично тривала увесь день, законодавчо ніяк не регулювалася і залежала від усних домовленостей між роботодавцями і служницями. Цими ж усними домовленостями визначалися вихідні і відпустки. Влада почала включатися в регулювання сфери міських домашніх послуг після того, як на проблеми цієї категорії міста реагували благодійні, як правило, релігійні організації чи робітничі спілки.
по суті, малорегульованою чи радше сильно орієнтованою на користь роботодавців, ця сфера в Галичині залишалася увесь габсбурзький період. Попри безуспішну законодавчу спробу у 1905 році щось з цим робити, можливо, мотивовану робітничими страйками, які пронеслися регіоном і містом в цей період. З кінця 1890-х у Львові на вулиці Бляхарській 1, нині це вулиця Федорова, був відкритий дім товариства Святої Зіти, в якому могли перебувати слуги, що залишилися без роботи. При ньому діяло безкоштовне бюро пошуку роботи. Платні послуги пошуку слуг, очевидно, були частиною місцевого бізнесу значно раніше. Інше безкоштовне бюро відкрилось на вулиці Вірменській, 30, перший поверх, з ініціативи католицьких товариств «Єднощ» і «Пшиєжні». Тут же діяла створена для міських слуг каса хворих, по суті страхова, до якої слуги вписувалися з платою членських внесків і могли отримати грошову допомогу в разі хвороби чи подбати про власний похорон. Відтак, міську професійну інфраструктуру для слуг, по суті, творили приватні організації, що мали власну ідейну і ідеологічну адженду. Перелічені католицькі організації зовсім не переймалися проблемами слуг нехристиянок, наприклад. Національний, польський, український, єврейський рух, очевидно, також мав свій порядок денний. Згадане українське робітниче товариство «Сила» опікувалось насамперед робітниками руської народності і започаткована каса хворих обслуговувала, працювала на їхні інтереси. Чи відвідуючи фестини «Сили», Марія Лінчак одночасно користалась їхньою каси хворих? Принаймні, нагода на це в неї точно була. Живучи на першому поверсі будинку на розі тодішніх вулиць Куркової і Чернецького в грудні 1908 року, я так розумію, це десь приблизно оцей будинок. Мені допомагала з цим розібратися моя колега Оля Заречнюк. Тому, згідно із записів Грушкевича, помешкання було холодним, особливо кухня, де чи коло якої, так званій ніші, ймовірно, жінка мала своє спальне місце чи свій куточок. На жаль, ДАЛО ще не опублікувало будинкової справи цього будинку, але ми маємо інші справи, і як приклад я можу вам показати, як виглядала ніша у приміщенні, в якому ми знаходимося зараз, в будинку на Асника чи Богомольця. Власне, ніша для служниці – це план першого поверху. Ніша для служниці знаходиться отут, біля кухні. Вона займає 1,10 м на 2 м. І це не закритий простір, тобто ніякого приватного простору служниця, очевидно, не мала. Вона просто від кухні закривалася шторкою. Це один варіант. Ймовірно, це найближчий варіант, в якому проживали служниці в квартирних помешканнях, тобто в квартирах. Були інші варіанти, і просто як для прикладу, бо мені здається, що багато кому, можливо, це буде цікаво. Ось плани будинків, також оцифрованих ДАЛО, де з кімнатами для служниць ми маємо оцей, це на вулиці Лемека, 34, вілла, яка має, я не знаю, чи вам видно, на першому поверсі, тобто на другому поверсі, отут знаходиться кімната для служби. Ймовірно, ця кімната, цей поверх, це п'ятикімнатна квартира, яка
планувалася одразу з місцем для слуг. Ймовірно, в цій кімнаті могли перебувати не лише одна служниця, бо такий будинок, малоймовірно, обслуговувала лише служниця, можливо, в ньому служила також кухарка, яка чи кухар, які мали своє місце тут. Бачите, це недалеко від кухні, знову ж таки, і від службових сходів, які були окремо. Так само дуже невеличкою кімнаткою 2,60 на 2,40 для слуг є біла на Барвінських 6. Ось це від кухні, така от ніша, ну, напевно, більш приємна, бо принаймні з вікном, наскільки я розумію, але також небагато місця. Повертаючись до Марії Лінчак, яка мешкала на розі Куркової і Чернецького в Інниші. Хата, про це помешкання Грушкевич писав наступне. Хата трохи огрівається, доходить температура до 16 градусів, це грудень 1908 року. Пересічно 14 тепла, кухня зимна дуже, потрохи огрівається, само огнище навкруги, мимо желання, якесь студене. Вода в кітлі не огрівається. Згідно з австрійським законодавством, кошти на лікування слуг в міських шпиталях, за винятком пологів, інфекційних захворювань чи психічних хвороб, мали сплачувати роботодавці впродовж 28 днів лікування. Очевидно, це стосувалося лише тих випадків, коли служниця захворіла на роботі, чи її хвороба була спричинена місцем праці. Як можемо судити з наявних матеріалів, слуги Грушкевичів лікувалися зазвичай вдома. Мариня лежала хвора в ліжку, писав Грушкевич по 2 тижнях після процитованої вище його нотатки про приміщення на розі Куркової і Чернецького. Ще 3 аспекти, які я б хотіла зачепити, говорячи про місто очима служниць 20-го століття, початку 20-го століття, це національне питання, це соціальне питання і жіночий рух. Як служниці Грушкевичів досвідчували національне у місті? Чи міжнаціональна конфронтація початку 20-го століття між поляками і українцями впливала на них? Чи цікавилися вони жіночим рухом? Принаймні в тій же мірі, як жіночі товариства цікавилися ними. Чи відчували якісь зримі, відчутні для себе соціальні зміни з політизацією робітничого населення міста? Ці питання ставлю таким пакетом, бо, як на мене, вони дуже тісно переплетені, відповідаючи на них, одне без іншого важко уявити. Відповідати на них загалом мені складно, бо якщо, наприклад, говорити про національне, то як міряти рівень національного самовизначення служниць, які не залишили про це нам жодних свідчень? Тогочасні національні рухи національність прикріпляли за релігійною приналежністю. Греко-католичка означає русинка чи українка. Що про це думали самі жінки, сказати складно. Якщо слідувати прикладу Марії Лінчак, то дуже ймовірно вона справді уявляла себе частиною української громади міста. На користь цього припущення свідчить той факт, що вона ходила до весельян, які мали дуже виразну національну адженду і національну місію. В українській жіночій освіті того часу саме весельянські школи ставали першими національними приватними навчальними закладами. Другим аргументом на користь цього припущення є те, що Марія знала, очевидно, більше, ніж просто була свідома факту існування, про товариство українських робітників «Сила». Зрештою, на їхніх квестинах чітка національна адженда також була присутньою.
Чи досвідчували служниці Глушкевичів сегрегації через свою релігійну чи національну приналежність? Чи якось впливало це на їхні міські можливості? В щоденнику Грушкевича знаходимо один епізод на цю тему, щоправда, не про своїх служниць. Влітку 1913-го він став свідком однієї розмови на вулиці. Цитата. «Коли я вечором приходжувався вулицею Листопада, йшли зі мною дві женщини з простого стану. Здається, з їх бесіди видно було, що сторожихи кам'яниць львівських. Одна з них дуже нарікала, що не може знайти доброго місця як осторожиха, бо всюди вимагають, щоб була латинського обряда. А наприціль не буде польку удавати, то радше служби відречеться, як свого обряду. Що в 8 місцях так їй сказав». Для Грушкевичів релігійна приналежність їхніх служниць найімовірніше не мала великого значення. В їхньому домі працювали не лише греко-католики. Знаємо від Грушкевича, що Агнєшка Хмільовська, цитую, латинничка, була у Русині на службі, прихильна до нас. Так само римо-католицького обряду була няня маленького внука Мирослава Раковського, Ліза Б. Очевидно, до римо-католиків належала і згадана вище Антося Куцурівна, чию дитину Грушкевичі хрестили в кастелі Святої Анни. Видається, що висновок дослідниць Петри Тестен-Корен і Анни Сергол-Парадіш про словенських домашніх служниць на прикладі Трієста після Першої світової війни може бути цікавим і для Галичини. Згідно з їхніми висновками, домашні служниці в регіонах національних прикордонь були радше транскордонними посередницями, аніж маркерами кордонів, якими їх звично хотіла бачити національна пропаганда. Національне усвідомлення міських робітниць український національний рух розцінював особливим завданням жіночих товариств. Зрештою, самі представниці жіночого руху ставили своїм завданням роботу з цією категорією містянок. Перш за все, як протидію загрозі їхньої можливої полонізації. Заснований з ініціативи місцевого клубу «Русинок» товариство опіки для над служницями і робітницями в половині 1900-х років, початку першого десятиліття 1900-х, було очевидно противагою польському дом опіки для роботниць, яке існувало в місті ще з 1897 року. Про українське національне дозвілля львівських служниць час до часу повідомляла місцева преса. Найбільше в цьому напрямку на початку століття працював кружок українських дівчат, започаткувавши школу для неписьменних служниць, при якій влаштовувалися впродовж цілого року Шевченкові вечорниці з декламаціями, співами і аматорськими виставами. Видається, для галицьких жіночих рухів, які тут розвивалися в національних рамках, тобто як польський, єврейський, український, неписемність жінок робітничої верстви ставала саме тією точкою входу в це середовище. У Львові активну роботу в цьому напрямку вело польське коло «Пань» як дочірня організація Товариства шкіл людових. За Костянтиною Малицькою львівське коло «Пань» брало активну участь у всіх народних маніфестаціях, а головну вагу клало на піднесення рівня просвіти верстви робітничої. Мені не вдалося натрапити на згадки приналежності жодної з служниць Грушкевичів до цих товариств чи на їхню участь у демонстраціях, чи то жіночих, чи то робітничих. Однак їхній можливий інтерес як в одному, так і в іншому випадку видається дуже очевидний. Олена Залізняк, згадуючи жіноче віче у Львові 1910 року про допущення жінок до голосування на місцевих виборах,
згадувала, що на ньому тоді, цитую, промовляли Марія Білецька, Костянтина Малицька, одна селянка з-під Львова і дівчина-служниця. Як показує дослідження Назаракіся в проєкті інтерактивного Львова «Місто як сцена», про події у просторі Львова габсбурзького періоду робітниці були активними учасницями робітничих страйків, за що також бували затриманими і навіть вбитими при розгонах. Фото з колекції Степана Гайдучка, яке ви бачите на екрані, не документує мною щойно сказане. Воно присвячене іншій події в просторі міста. Однак мені здалося, це фото є гарною ілюстрацією моєї сьогоднішньої теми. Навіть не тому, що на ньому можна при великому бажанні роздивитися служниць, як от, наприклад, дуже впізнавана оця жінка в білому фартушку, а тому, що це фото зроблене наче підглядаючи з вікна, стає доброю метафорою позиційності домашніх служниць, як обумовлення їх негарантованого, ситуативного і узалежненого від композиції інших місць. На цьому я буду дякувати і запрошую. Дякую вам за лекцію. І, можливо, у вас є питання до Іванки? Якщо немає питань, є питання, добре. Христина Назаркевич, прошу сказати, чи бували випадки, коли служниці приходили на день, а на вечір все-таки йшли кудись, ну, скажімо, якщо, можливо, їм їхні ж господарі якісь помешкання влаштовували? Мені здається, що такі випадки мали такі, бути? Такі випадки також були. Такі випадки також бували. Це могло стосуватися, наприклад, служниць, які працювали кухарками в категоріях однієї з респонденток, як можна так сказати, моїх джерел. Власне, ця позиція кухарки була дуже престижною, відтак вони могли мешкати в себе вдома, приходити працювати до господарства чи додому, де були найняті, таким чином влаштовувати свій побут. Крім того, було дуже багато сезонних робіт, чи таких, сказати б, робіт, які залежали від певних обставин життєвих. Наприклад, позиція няні, мамки, годувальниці, коли жінки дуже часто з передмість селянки підробляли, стаючи годувальницями дітей, яких в той час дуже часто вигодовували не власні матері, а користувалися власними послугами мамок годувальниць. Це також, ну, могли бути різні випадки. Найчастіше це все ж передбачало, що ця людина мала якийсь період віку новонародженої дитини перебувати в домі, де вона служила. Мені здається, що можливість заробляти і йти додому була в тих, хто все ж мав більші можливості отримати освіту, яка, можливо, якісь кулінарні курси, чи, можливо, якусь спеціальну освіту, що давала на цьому ринку домашньої служби більші можливості знайти для себе працю. Ті, хто намагався і йшов до міста просто щоб вижити, якимось чином себе забезпечити, в них пул можливостей був доволі обмежений, вони мусили згоджуватись на ті можливості, які існували. Якщо говорити про Грушкевичів, то з ними служниці, як правило, жили. Вони навіть з ними їздили на вакації, коли це потрібно, тобто служниці були постійно при них, це була така частина дому, чи того уявного дому, як він має виглядати в уяві тих людей, про яких я говорила сьогодні. Дуже дякую за цю лекцію. У мене питання про освіту служниць. Оскільки було згадано цитування зі щоденника, що одну зі служниць там,
господиня навчила грамоти чи щось таке, а поза тим були ці порадники для служниць, я так розумію, польської мови, можливо, також українською. Чи освіта взагалі мала якесь значення для того, для кар'єри служниць? Тобто, чи це був взагалі критерієм, коли брали на службу, чи це додавало, чи навпаки, воліли би, щоб вона не була дуже велемудра і не сперечалася потім. Ну, можливо, не така свідома своїх прав, може, не читала якоїсь преси і так далі. Тобто, я розумію, що активістки жіночого руху приділяли увагу освіті служниць якраз для того, щоб ті могли активніше відстоювати свої права як робітниць, так, і усвідомлювати себе і національно, але також і класово. А от для роботодавців, чи освіта була плюсом чи мінусом, як вони до того ставили, заохочували, чи навпаки, чи давали можливість для тих дівчат десь здобути, ну, не освіту, але хоча б стати писарем. Ну, хочу запитатися також, наскільки освіта була важливою, наприклад, для цих бюр пошуку роботи, так? Коли робітниці щось з такого плану, наскільки цей рекомендаційний список і рейтинг умовний, так, збільшився чи зменшився, коли та чи інша робітниця подавалася на роботу, як вона, в принципі, знаходила ці бюра, так, як це відбувалося? Так, дякую. Ну, насправді це цікаве питання, і навіть з тими джерелами, які мені вдалося побачити і попрацювати, насправді це дуже залежало. Хтось з роботодавців бачив свою місійність, національну, зокрема, значить, освічувати цих людей, вчити їх попри письмо, вчити їх певних своїх, значить, бачення, як має бути, як майбутнє має розвиватися, і національне, зокрема. Тобто, хтось бачив цьому місійність і спеціально це робив, от брав в опіку, правило, цим займалися жінки, брав в опіку служницю, значить, навчить, як ця Меланія Грушкевич. Грушкевич, коли цікаво, що він в цих записах, він, очевидно, про кожну служницю він по-різному записував. Це дуже залежало від його настрою, чи від інших обставин, чи хтось йому більше сподобався, хтось менше. Але з всіх тих 10 служниць, ця неназвана служниця зі Щерця має характеристику як особа інтелігентна, бо закінчила 6 класів. Тут він зазначив, що вона, значить, і ще й трошки невеличку її історії, що вона не сирота. Очевидно, це йому також йшлося про те, що вона має батьків, батьки мають якийсь кавалок ґрунту, але вона от пішла працювати. І от він спеціально наголосив на тому, на її інтелігентності, маючи на увазі її освіту, що вона потім знає. В роботі їм, очевидно, цього потрібно було. Ну, елементарно, їм потрібно було робити закупи, їм потрібно було ходити на пошту. Ну, тобто, елементарно, якусь освіту, це, напевно, було плюсом, але могло бути, очевидно, мінусом. То залежить від того, що, в який спосіб роботодавці використовували своїх служниць. Тому тут якби два можливих варіанти. Товариство «Труд», яке виникло як робітнича кооператива, яка навчала певного ремеслу, як правило, крою, шиття, вони також вже трошки пізніший період, це після Першої світової війни, трактувалися на цій категорії населення міста, що ці люди, які приїхали як робітничі мігрантки, мали змогу навчитися якомусь ремеслу і таким чином, ну, через цю освіту здобути кращі позиції, здобути більш матеріально себе утримувати в такий спосіб, щоб це було, ну, не найбідніше життя. Ви досить багато розказали деталей про відносини між служницями і їхніми роботодавцями. Правда, не словами служниця, а словами їхнього роботодавця. І це дещо нівелює картину, тому що кожна сторона має свій погляд і своє відношення. Ну, але це друге. Правда, там є одна деталь, де Грушкевич відмовився підтримати служницю, який співчував, а став на сторону
дочки і жінки, які вигнали її фактично з роботи. Але в мене питання таке, як ви оцінюєте, це явище позитивне було чи не дуже? Тому що ще Шевченко цьому явищу дав свою оцінку такими стрічками з віршу. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, ви в наймах виросли чужі, в наймах сестри й помрете. Ви абсолютно праві. Я на початку сказала, що тут який це погляд буде, через які слова, ким розказаний, очевидно. Він такий конструйований, такий спосіб, який ми знаємо про цих служинських принципів. Я ніколи в житті про них не дізналася, як Грушкевич про них не написав їхні імена. Як я ставлюся, чи як оцінюю, ну я намагаюся без оцінок підходити, це кажуть корисно історикам. Тому якби особливо ставлення до цього я. Ну, з Шевченком, ви згідні чи не дуже? Ой, Шевченко, ну Шевченко тут, знаєте, я не ризикую бути з ним не згідно. Дякую, ви знаю, чи працює це. Це не працює. Я можу і так. Я не зрозуміла, але може я просто не добре почула, куди треба було звертатися, якщо господина іскала собі прислугу. Ну, станом на цей час вже існували так звані бюро. Ну, тобто це по суті офіси, в яких служниці мельдувалися, тобто записували, що вони шукають роботу за відповідну якусь плату. І ті, які шукали служниць, могли до них звернутися за цими адресами, переліченими мною двома. Служниці Грушкевичів, з того, що я можу судити, потрапляли на роботу до них через приватні рекомендації. Колишня служниця Нюнць покійної Когось там. Тут мені пані та порекомендувала, яку я знав, сусідка той. Ну, тобто це були через приватні зв'язки. Дуже часто саме таких і саме такий спосіб пошуку служниць був найбільш бажаним для роботодавців. По-перше, він був безкоштовним. А по-друге, це, напевно, відповідь також до освіти, наскільки вона цінилася чи не цінилася. Деякі роботодавці хотіли навпаки недосвідченої людини, дівчини, через те, щоб навчити її в такий спосіб, який буде пасувати цій родині. Очевидно, йшлося про різне, йшлося про те, в який спосіб вона має поводитися, як звертатися, як має готувати. В різних сім'ях різні звички, відповідно, вона мала бути навчена в такий спосіб, який найбільше пасував. Але ринок був. Ринок був, так. Ринок вже існував, так. Дякую. Дуже питання. Дуже там таке цікаве фінансове питання. Робітниці отримали заробітну плату. Там у нас була дуже така цікава річ. Вона складала собі там відплату там на суму грошей. Якою була оплата? Чи були покарання, скажімо, штрафи грошові, тобто я не виконала роботи і відповідно мене господар покарав. Я, чесно кажучи, не знаю, бо Грушкевич не записував, скільки він платив своїм служницям. Я можу судити, ну, наприклад, Антося Коцурівна, про яку доньку якої він хрестив, жила на Білінських 3. В будинку, за який вона сплачувала 13 корон місячно, що Грушкевич означав страшно дорого для бідних людей. Можемо собі уявити, що ця сума була доволі солідною, скільки могли заробляти служниці. Ну, це дуже залежить від інфляції, від того, про який період ми говоримо. Я зустрічала різні суми від 20-40, але це треба розуміти всю економічну структуру того часу, щоб розуміти, скільки це по суті грошей. Це багато чи мало. Але це була низькооплачувана робота. Тобто, фактично, дуже багато цей аспект я про такий аспект я не говорила, як самотнє материнство. Найбільший відсоток самотніх матерів, тих, які
дуже часто зустрічаються в кримінальних справах, як діти-вбивці, чи ті, які підкидали дітей, чи ті, які робили аборти, це власне служниці. Там, ну, це абсолютна перевага. Відповідно, вони могли своїх дітей, народжених поза шлюбом, давати на вигодовування іншим людям і платили їм за цю роботу. І на цю плату могла йти їхня вся зарплата. Тобто можемо собі уявити, що заробляли вони скромно. Дуже скромно. Я не впевнений, що заходить до теми вашого дослідження, але цікаво запитати. Ви сказали, що були чоловіки-служники, цікаво, чим вони займалися, чи були такі, які, наприклад, поховарили або дивилися за дітьми? Так, справді були. Вони могли робити різну роботу, ніби насильника, чи якщо це, наприклад, велика вілла, господарство, будинок, вона потребувала сильної фізичної праці, і для цього могли наймати чоловіка. Вони могли бути возними, вони могли бути кухарями. Я зустріла, власне, в невеличку замітку в газеті для слуг, про яку я згадувала, «Приятель слуг» польською мовою, видавана в Кракові з кінця 90-х років. І там, власне, в цій замітці є історія кухара, чоловіка, який куховарить, і це його професія. І це, причому, не в якомусь закладі, а, власне, в домі. Тому це також траплялося. По моїх джерелах, тих, з якими я працювала для цієї доповіді, то я не зустрічала кухарів, на жаль. Щодо нянь, то ніколи не зустрічала на те, щоб чоловіки були, власне, нянями. Я знаю, що хлопчиків виховували. Було таких хлопчиків після 5 років. Виховували чоловіки. Ні, ну так, або гувернери, або там ще чомусь їх навчали. Верхово їзди. Ну я так і читала. Дуже дякую за твоє таке близьке і уважне прочитання джерела, яке дозволяє нам побачити те, що, можливо, ми не помітили. І тому це так важливо не тільки дивитися про те, що джерела пишуть, але також про те, що вони не пишуть. Як ми можемо якось і привернути, і побачити більше в цій реальності, яка була. І це теж, напевно, теж стосується, як ми її бачимо теперішню реальність, тому що домашня служба чи домашня поміч від за останні 30 років війшла у наше життя в різний спосіб. До когось в Україні, але багато теж пов'язано з міграцією, багато людей з України, власне, українок і жінок, які власне домашньою поміччю. Це теж зв'язок між міграцією. Ти говориш про міську до міста, маємо між країнами і далеку міграцію, і це теж вже якась більше сучасна історія, і це таки більше так, коментар про те, як досвідчування соціальне теперішнє теж якось спонукає дивитися до людини ці теми, які не завжди входять в підручники історії. Але те, що це такий перший коментар, має кілька питань. Або навіть таких твоїх розширених, насамперед про роботу з цим джерелом, щоденником чоловіка, голови домогосподарства, так, тобто чи родини. І ти визбирувала і дивилася ось історії, там, де він помічав. Чи ти якось, як ти ставишся до того, щоб не тільки читати між рядками, але десь уявляти між рядками, але так само якось перевертати ці рядки. Тому що це на межі історичного, так, історичної методології, але до неї сягають. Тобто ця критична фабуляція і як ми витягуємо досвіди невидимих. Це більше в контексті історії рабства, але не тільки. І тут йдеться, наприклад, про те, що це детальне описування щоденності. З одного боку, можна в ньому вибирати згадки
служниця, але також можна, чи можна використовувати записи цього чоловіка і питатись, як життя цієї родини і життя в цих квартирах виглядало для цих 9 жінок. Тобто їх заводити не тільки як перспективу, і фактично дивитися, що вони чули, як їм це виглядало. Тобто це така на межі критичного читання джерела і літератури, напевно. Але чи в такий спосіб ти би, наприклад, могла би бачити, як повніше, чи можна було би щось ще більше витягнути з цього тексту, який так є густий, але ще його перевернути. І, наприклад, дослідник, який займався історією рабства в Нью-Йорку, тому що не тільки в Південних Штатах Америки були раби і рабині, багато було їм служниці, але, наприклад, є об'єкти в музеях, залишилися об'єкти з більш заможних домогосподарств. Відповідно, коли хтось робить виставку про служницю чи рабину, то нема матеріалів, то нема об'єктів. Об'єкти не збереглися, вони були бідні, вони були поганої якості, вони не вважалися важливими. У музеї їх ніхто не зберігав, не здавав. І ти працюєш з тими колекціями, які є, але хочеш оповісти іншу історію. Це був приклад, що можна подивитися на дзеркало, розкішне дзеркало, як на дзеркало, яке належить власнику, який його купив. Якому воно... Але можна також подивитися на це дзеркало через перспективу жінки, яка його щодня миє. І поставити питання, кому це дзеркало належить і чию історію воно розповідає. І от, думаючи про цю метафору дзеркала, як можна розвернути ще далі, ще більше, чи ти бачиш такого. Тобто це таке до цього джерела. Далі я хотіла запитатися теж про це національне. Я помітила, що якими мовами говорили? Тому що один лист мами до сина є польською. Що відбувалося? Інше питання – це про ці різні товариства, які допомоги, так? Або які працювали зі служницями. Тобто, чи це ми можемо говорити, це з одного боку конкуренція, чи це також є якась співпраця, чи є якесь навчання, обмін досвідом осмислений, чи підглядання і неосмислений. Тому що це активно, це велика частина життя міста. Тобто, і це не тільки. І до цього, напевно, ще наступне питання, так сказати, в список. Маємо привілей, що ми можемо до тебе підійти щодня, розпитатися, але це так страшенно цікаво. Більше родин, домогосподарств могли собі дозволити службу у Львові? Більше, тобто їх більше, тобто збільшувалася кількість. Чи говорять десь по пресі про те, що родини, які, наприклад, перший раз, це перша родина, перше покоління, яке має досвід жити зі службою. Тому що це також є навик, це щось, щось нове. Тобто це частина урбанізації, яка означає, що більше людей може це дозволити, для більших це є бажаних, і пробують це собі дозволити. І, відповідно, це також та близькість, яка є дуже інтимною. Тому що люди живуть близько. Напевно, я зупрямлююся і дуже хочу подякувати і страшенно цікаво і все думати. Дякую. Я багато думала про дослідження Саїдії Гартман і її критичну фабуляцію. Власне, досліджуючи, працюючи з служницями, які зовсім нічого або майже нічого нам не залишили, і працюючи з сценотекстами про них, мені здається, що це дуже добрий метод критичного вигадування чи критичного додумування, співставляючи його з іншими джерелами, поміщаючи його в конкретному місті, в конкретному просторі. Насправді можна багато про що розповісти. І ця метафора з дзеркалом справді дуже сюди лягає. Я думала, чи включати один сюжет про служницю Марію Вінчак, яка
фактично залишилася у Львові на період серпня 1908 року, серпня-вересня сама, на протязі близько півтори місяця. Я собі намагалася уявити, що вона робила в кімнаті сама. Вона мала три кімнати, вона могла жити і спати на ніші, а постелити собі і спати в нормальному ліжку. Як вона це перегляла? Чому я знаю, що вона була там одна? Тому що Грушкевичі поїхали на вакації. Це серпень, це ніхто у Львові не сидить, їдуть. І вони поїхали до родичів. Планували там бути, очевидно, там півмісяця, ну як добрі родичі не будуть дуже довго там сидіти. Але Людмила захворіла якось так серйозно, що вона була фактично, ну, вона мусила відлежатись, там якась була хвороба. І вони фактично застряли в цій ОПЦ на півтори місяці. І оця Мариня, вона собі там живе. Я не могла не втриматись від додумування того, що могло відбуватися в цій квартирі, або не відбуватися, я не знаю, але що вона досвідчувала, маючи оцю нішу метр на 10 на 2, чи метр 10 на 2, і маючи цілу трикімнатну квартиру. Це, очевидно, зовсім інші життя порівняно з тим, яким вона жила. Тому я думаю, це справді це з такими темами, з якими працювала Саїдія Гартман, як тема рабства і оцих безіменних жінок, тисячі безіменних жінок, які подорожували і подорожі були вбитими чи померли від хвороби. І ми знаємо лише одинокий запис про те, що вони існували. Завдяки кримінальній справі проти вбивці, про якого ми знаємо все. Ми знаємо його автобіографію, коли він народився, що він сказав. А ми знаємо про цих жінок, які померли через його вину, тільки те, що вони там були. І оця несправедливість, це як Саїдія Гартман каже, насильство архіву, коли архів тебе, за, чи твої джерела тебе пхають в певний наратив, і ти за ними йдеш, слідкуючи, і не бачиш чогось, чи вони тобі не дозволяють це побачити, бо перспектива надто вузька. Світло падає на певні фокуси, затіняючи зовсім інше. Тому тут насправді є над чим подумати, і про цей метод я багато роздумувала, пишучи про, готуючись до цієї лекції. Щодо мови, якою говорила ця сім'я як взагалі дуже цікава. Я не особливо не наголошувала на цьому, бо мені здається, що це навіть цікаво розгадувати саму, маючи щось не сказане, що ця сім'я найдивніше була двомовною. Це не було чимось екстраординарним цей період. Людмила Грушкевич була з дому. Вона мала різне походження, тобто є різні версії її походження. З одним версієм вона була вірменського походження, за іншою вірменсько-єврейського походження, але за релігійною приналежністю вона була вірянкою костелу Єлизавети. Вона була римокатоличкою. Вона говорила і писала до дітей лише польською. Діти до неї писали українською, то вона і її польська, якщо ви можете помітити, вона така україна, ну, тобто вона дуже така мішана. Ну і так само, як українська Грушкевича могла бути через те, що він спілкувався з дружиною, напевно, польською, або та, але вона писала тільки польською. Неї особливо не було ніколи якихось проблем з цим. Вона згадує маленький епізодик, який їй трошки так був неприємний для неї. В одному з листів до свого сина вона згадує, що Іван Раковський, якого називали Ясьо, значить, він щось там підсміхується, що він не розуміє по-польськи, як пані добродійка говорить. І оце її трохи, ну, їй було неприємно, що він, значить, пинить з її польською мовою, їй було це неприємно. Але, в принципі, на мовному ґрунті в них не виникало жодних проблем, попри те, що Грушкевич в щоденнику дуже
чітко в кількох місцях згадував, що він проти змішаних шлюбів, що він думає, що українці мають тільки з українцями, і це не це. Але його особистий приклад абсолютно про це. Це не говорить, і якщо слідувати лише його щоденнику, то ми можемо уявити, що він був дуже такий націоналіст. А коли співставити його з листами, то ти бачиш, людина була дуже різногранна, і її ідентичності були такими, як куб, який переливається, і десь в цьому була, напевно, в цьому навколо цього потрібно створювати, я думаю, якісь наші наративи, уявлення, що таке національне в той час і як воно функціонує просто і місто. Щодо товариств для слуг, чесно кажучи, я не бачила, ніколи не натрапляла на те, щоб вони якось кооперувалися між собою. Я думаю, що в кооперації могло бути більше, ніж слугам, які користалися з різних товариств. Могли скористатись того, чому ні. Я думаю, що на цьому ґрунті могло бути більше кооперації, аніж все ж таки між тими жіночими товариствами, бо, як я вже сказала, вони виникали в чітких національних рамках. І навіть намагаючись мережитись, вони їх не розуміли, їхні суспільства, і їх постійно намагалися поличку поставити назад. І оцей випадок, який я цитувала на останньому слайді про 1910 рік, про це жіноче віче, я його згадувала на минулій своїй лекції минулого року, говорячи про інше, але це віче було визначним в тому плані, що це було перше жіноче віче в просторі міста. До того часу віча жінки собі збиралися в якійсь кімнаті, щось там говорили, і про це ніхто не знав особливо. Ну, можливо, вони там дали в газету. А тут вони пройшлися маршем до віце-прем'єра, фактично маршалка Сейму, і заявили про те, що вони хочуть голосувати. Вони мають право голосувати, бо тоді активно права голосування дискутувалися, чоловіки його вже отримали, загальне право голосування, а жінки отут мусили ще поборотися, щоб його отримати. Відповідно, можемо розуміти, що це віче було знакове тим, що вони подолали національні розбіжності, тобто вони зустрілися всі разом. Польський, український, єврейський, всі жінки зійшлися разом, пішли кожен свою делегатку відправив до маршалка, і кожна з ним говорила від імені всіх жінок, яких дуже сильно намагалися ділити преса. Ну, тобто, вони самі ділилися, будемо вже чесними, але цей загальна атмосфера була несприятлива. І вони в таких несприятливих умовах все ж знаходили шляхи розуміння, що вони мають спільні проблеми, які не залежать від національних кордонів, і про них треба говорити. Щодо слуг, чи це було звичним? Мені здається, що це було звично і до того, як міграція, про яку ми знаємо, урбанізація, стрімке розширення населення міста, мені здається, що слуги також працювали в дуже різних домах. Я вам згадувала на початку Анастасію Кузик. Так от, вона працювала у Львові, вона приїхала з Тернопільщини, до Львова, в 902-му, і працювала в домі Возного. Тобто він сам був працівником найманим, і вона працювала як його служниця. Ми можемо собі уявити, в яких різних домах ці служниці могли працювати. І що їхня праця, тобто що ми знаємо під домашніми служницями, це дуже різні категорії людей. Тобто це може бути гувернантка, яка мала, очевидно, інші стандарти життя і інші вимоги до неї щодо освіти, бо вона мала вчити дітей, як правило, і це служниця, яка допомагала. Служниця до всього, як тоді говорили, до всього, яка могла робити різну роботу, різноробоче. І от, відповідаючи на ваше, нагадала про ваше питання щодо освіти,
цікаво, що в цій службовій книжечці ніде не фіксувалася освіта служниці. Ви можете бачити, що тут фіксується рік її народження, релігія, зріст, що дуже важлива категорія, лице. Тобто це фактично її фотопортрет. Тобто це фотопортрет, який колір очей, волосся, брів, чи зуби здорові. Ну, тобто це фотопортрет, ніхто не питає, чи вона закінчила школу, чи вона... Це все те, що можна, ну так очевидно, на що можна закрити очі. І це офіційні документи, тобто це документи, з якими вони приходили і... Якщо можна, я тоді не знаю, чи це питання, бо я розумію, що питань може бути безліч, але, як ви щойно зауважили, архіви надто обмежені, щоб дати нам можливості знайти відповіді на багато запитань, особливо, коли йдеться про таку мовчазну соціальну категорію, як служниці. Але мені насправді дуже цікаво, скільки зайшлося, що, власне, що служили вони в дуже різних домах, тобто поміж них самих була певна ієрархія чи стратифікація. І, очевидно, щось таке як кар'єра, напевно, якась така категорія також, мабуть, існувала з тим, що вони зростали по службі, переходячи з дому в дім, якщо були досвідченіші, мали кращі якісь здібності, навички, знання і так далі, мали кращі рекомендації. Я собі думаю про те, чи взагалі ця категорія застосована, але припускаю, що кожна служниця прагнула мати більшу платню і в кращому домі служити, може, не кончовозного, але в якомусь шляхетнішому домі і так далі. Але, очевидно, мабуть, про це не дуже відомо. Мене ось що цікавить. Ви згадували за ці публікації, ці порадники для служниць. Мені цікаво, з якої позиції цей наратив вибудований. З позиції роботодавців, як служниця має стати зручною для своїх наймачів, чи з позиції лайфхаків, як успішно вибудувати кар'єру і, так би мовити, зекономити собі час і так далі. Тобто, розуміючи, що люди обмежені в правах, можливостях і ресурсах, не маючи якихось легітимних способів впливати на ситуацію, можуть вдаватися до різних маніпуляцій, інтриг і так далі. Я припускаю, що середовище служниці – це те середовище, де вони намагалися якось свою долю трошки покращити. Ну, і в такий спосіб також. Чи подібні тексти, чи якісь інші речі, які якби служниці використовують для того, щоб полегшити своє життя і разом з тим збудувати більш-менш успішну кар'єру, заробити більше грошей, опинитися в кращому домі і так далі. Чи є хоч якісь згадки? Бо от, перепрошую, що я затягую, але з тих натяків, які ми бачимо в цих листах і в тих щоденниках, що там сперечалися, так? Що вона там писка робила, так? Чи вони там робили гримаси, показували язика. Тобто зрозуміло, що якийсь спротив був, так? Що якісь були способи відстоювати свій простір чи своє право і свої можливості. Але чи можемо ми скласти собі уявлення про межі таких практик? Ну, ці порадники, вони писалися винятково з позиції роботодавців. Тобто це фактично бере, і це, як правило, порадники, які писалися або священниками, або такими ж господинами дому, тобто людьми з вищих соціальних верств, які мали своїх служниць, очевидно, укладали той порадник так, як вони собі уявляли, як би ця служниця мала себе поводити. Чи читали цю літературу, мені складно сказати. Вона така ригористично, дидактична. Все треба мати ще таке спеціальний хист до того, щоб бути завжди. Вона така повчає, постійно повчає. І я не знаю, чи ця література аж такою популярністю серед служниць користувалася. Її, ймовірно, читали пані дому чи господарі, які собі намагалися порадити. Там були якісь поради. Наприклад, щодо куховарства, могло бути щось поради навколо гігієни. Цей дискурс дуже стрімко розвивається, дуже багато ходити чисто, мити руки, всі ці
знання про інфекції, про те, як воно поширюється, сприяли тому, що це також входило. Тобто цей контент також розвивався, і певні вимоги до служниці, тому що вони дбали про чистоту, також були. Щодо кар'єри, то оця Анастасія Кузик, про яку я сьогодні згадувала, але яка не служила в Бушкевичі, вона почала свою службову історію як нянька-годувальниця. Її історія взагалі фантастично успішна. Тобто це жінка, яка, можна сказати, зробила себе сама. Вона піднялася по соціальному стану, не виходячи заміж, і будучи матір'ю, одиначкою, яка народила дитину поза шлюбом. Вона почала як нянька, ймовірно. Потім вона була служницею якийсь період у Львові, зокрема у Возного. Там вона зовсім не сподобалась, є збережений лист, про який я, власне, знаю, що вона служила цього Возного, бо вона писала до своїх родичів, майбутніх роботодавців, не родичів, а роботодавців цього Ісидора Глинського. І потім вона стає фактично економкою в господарстві греко-католицького священника Вдівця, який є успішним бізнесменом. Він має молочарню, він має пасіку, він громадський діяч, у нього тут просвіта біля церкви. Вона в епіцентрі всіх цих подій, як жінка, яка має всім цим менеджити. І там була, там кар'єра була, вона робила цю кар'єру 40 років. Вона її, я не знаю, як закінчилося її життя, коли Ісидор Глинський помер в 31-му році, вона приблизно була у віці 55-60 років, тобто вона, як вона закінчила своє життя, я не знаю, але її життя засвідчує, що навіть маючи дуже важкі висхідні позиції, можна, ну, її життєва дорога показала, що можна було зростати і робити кар'єру навіть в цій сфері. Для цього, очевидно, треба було певні вміння, певний характер мати, але їй це вдалося. Це такий приклад. Дуже часто служниці приходили до міста, щоб підзаробити собі на посаг і вийти заміж, і вернутися в село. Діти господиня мають в своєму господарстві, якщо в них був той клаптик землі, який їй вділили батьки, чи вона вийшла заміж за того, хто має цю землю. Але без земелля і неможливість, в принципі, себе прогодувати в селі виштовхувало цих молодих жінок в місто, в якому вони собі радили в спосіб служниці. Тобто це такі... Ще щось я... 15. Я буду дякувати. Дякую, Іванко, за лекцію. Дякую вам за вашу активність. Дякую за всі ваші питання. Мені залишилося запросити вас, запросити спершу подивитися Іванчину лекцію «Мідні і вагітні», яку ми колись фільмували для проєкту «Гендерні виміри простої модерності». В цій лекції Іванка зосереджується на судових справах і показує, розповідає про найчастіші злочини, в яких звинувачували жінок-служниць. Також є Іванчин текст в книжці «Жіночі виміри модерності». Інше моє запрошення – це наступного тижня на лекцію моєї колеги Роксоляни Головатої в четвер, 25 липня, «Озеленення Львова. Політика прикрашання у самоврядному модерному місті». Я запрошую і до зустрічі. Дякую.